І так, зараз ми будемо грати в Death Run. Я покличу вас грати. Ну, хто захоче, може попасти в відео. Все, відправляю. А прикинь, ти сходиш і тебе говорять. Ти попала в відео. Я типа, я подписчик, можна создати фотографію, пожалуйста. Так, все, ми, короче, заходимо, да. Нічого тут не прогрузилося, як завжди. Пам. Welcome to Roblox Death Run. Так. У мене є квиток. Піду колесо покручу. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Я не покручу, ладно, потом. Ідем за карту голосувати. Я хочу вот це. Шмяк. Я ніфіга не покрутила, тому що був його босс. Я гняв би, ти би стала первим кілером. Я не хочу бути кілером. Я би офігнув. О, там Санс. З Андертейла. Ти подивись, це же Санс. Кипець. А в цей момент, коротше, прийшла Дашина мама, пішла на неї кричати за того, що вона нічого не їсть. Тому тут нема звука, і ми, коротше, все це пропустимо, да? Кхам-кхам, коротше. Що ми робимо? Ви, чуваки, тут вообще. І оп, я здохла. Коротше, ладно, піду покручу. Які сьогодні карти треба? Surfer's Escape і Galaxy Terminal, понятно. Я этот меч купила. Скажи красиво. Зероз. Що? Як тобі мамічить? Ух ти, прикольно. Я піду по рибу. Стоп. Ой. І тут народився незвичайний малюк. Я народився. І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів. Тупо вунтик українською. І порибачимо. О, можна оповести кудись. Ну і ладно. Штик. Давай. Тут, коротше, знову її мама прийшла. Ну, я тут, короче, нічого такого особо не роблю, просто дурачусь з какой-то, блін, фигньою. Ну, нічого, ладно. Ніфіга собі, це що за торнадо, блін? Шо? Це що за торнадо? Да? Йо-маю. Так, що ми будемо голосувати? Боже, це що за торнадо тут? Бам-бам-бам. Це наше, А хто тебе... Ах-ах-ах-ах. Торнадо. Що це за говно, блін? Стройка якась. Торнадо, блін, що воно тут робить? Брн-брн-брн-брн. Все, я не могу. Он мене бісить, нічого не вижу. Он спеціально вже, бачиш? От що це за капець, блін? Що це за безобразі такі? Чи ти чо опух? Йому самому-то не заважає це? Що вийшло? Так. Да. От видиш, це торнадо, я б могла призайти, тому що воно ну, дуже плохо. Ну, можна. Він мішає щось. Можна. Ладненько, давай. Так, це інший сервер, заходь. На цьому моменті, звісно, її мама не прийшла, але все одно хочеться промотати, щоб відео, коротше, було. Ня-ня-ня. Щоб не здохло. Чо, я так вже здохла. Пасіб. Вот. Трастя. Пам-пам-пам-пам! Нет! Ну ладно.
Що ти мене не задоганяєш руками? Мені кажуть, я на всьому місці. Блін, Твіттер, не рекомендуй мені всяку діч. Щас, Короче, брошений данж. Блін, ну стройка побіділа. Ладно. Ну, в принципі, ця карта тут нормальна. Ну, типа, нам надо така. Нам надо. По нашому завданню. Я забула, що в мене є бомби. Так, мені здається, вони просто падуть вниз. Нічого не взорвалося. Короче, щось непонятне. А, спасибо. І бомбу одну просрала. 5 хвилин польот нормальний. О! Квиточок виграв. А чому я? Піду покручу. От і гейм. Як вчасно. Я на третьому. Ні, не на третьому. О, мене алмазики дали. Я аж на втором місці. Мені вона вже набрида. А, юзки. А що це я здохла? Дай гаємося. А, я не хочу. Все получится, ну ты не хорошо. Нифига себе людей. Я не выиграю. И мне в принципе вытеку хаос. Не, уже на машинке. Мене все вагає. Ти понимаєш? Ми заходимо в кошмар. Там кот пухнастик, ти понимаєш? Pussy girl. Ух, я сама не прогрузилася, а не прогрузив про... Ну, мама каже, що я його мучу. Чого ти спиш? Спасибо. Жоп. Скін не до кінця прогрузився. Ну, ладно. В коридорі з котом. Папа, блін. А наривайся, чого? Боже, блин, мама, когда я играл в эту игру с мамой, то есть я в одной кинате с мамой, блин, это вообще пипец был. Я такая, господи, что ты там за рыгалочки такие? Я такая, ну это игра такая. Что тут за галикуется? Что мы, куда бежим? Так мы тут все можем рыгать. И мы типа можем друг друга зарыгивать. О, я думала, тут паркур типа. Нафига. Боже, ці звуки я не можу, це піпець. А я ригаю? Шо-шо-шо-шо-шо. Так, ми будемо грати в Вінс. Так, блін. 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 Так, коротше, я буду Роксі. Ми тут недовго, бо того, що пам'ять треба. Пам'ять, на жаль, вона кінечна. Вході в голову. Я вже за. Красиво, смотри. Wings believe it's you. Що ми такі взяти? Та, феєчки прям. Так, кого побити? Ха-ха-ха-ха. Попала. Пупець. А ну в техну. Пупець? Пупець, да. Ой, нормально ще. На головному фоні. Щук. А да, йдемо далі. Ок. Так, ми зараз будемо перетворитися в русалку, а може і не будемо.
Боже, як лагає та купить. Це ми в русалок будемо зараз грати. Ми йдемо сюди за ліани. Потім йдемо сюди. От так. І в цей басейн. І тут я стану русалкою. Навірно. Опа-опа-опа. Шук. Я казала, де я. За чорною стіною. І я русалкою. Тут іде мій образ красивий, який я робила. А все, я вже не русалка, ну ладно. Ну, проте було прикольно.